Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Посмотрите на эту душку. Когда еще синившийся? Можливо, ніколи. Але коли здоровий глузд зупиняв путіністів від безглуздих висловів та вчинків? Тому напівголий Кіркоров, Собчак, Білан та українка за походженням і русская в душе Лоліта зібралися потусить. У нас сьогодні вечірка. Бал! Точніше, гола вечірка, яку організувала блогерка та телеведуча Анастасія Івлєєва. Потрапити на неї можна було за кількох умов, придбавши квиток, котрий начебто коштував шалених грошей, та дотримавшись дрес-коду, що передбачав мінімум одягу. Ти коли-небудь бачила 23 мільйони рублей на попі? Ні. Без одягу, але не без понтів, як ви зрозуміли. Процес цього дійства з усіма фото та відео швидко потрапив в мережу. І дійство, м'яко кажучи, не сподобалось росіянам. Мовляв, як так? Десь там на фронті гибнуть герої-освободителі, а тут влаштовують таке. Плюс, на думку все того ж справедливого народу, ця вечірка пропагує не традиційні цінності. А це з грудня 2022 року, за офіційною згодою Путіна, є протизаконним явищем. Тому в інтернеті, ЗМІ, літературі, кіно та рекламі за пропаганду ЛГБТ передбачене покарання. Тому лють народу наздогнала учасників вечірки майже одразу. Кажуть, просто у розпал дійства до закладу, де все це відбувалося, приїхав наряд поліції і затримав одного з її учасників через зовнішній вигляд на 15 діб. А згодом ще й штраф впаяли у розмірі 200 тисяч рублів за статтею «Пропаганда ЛГБТ». Далі справа про голу вечірку дійшла аж до Держдуми. І там вирішили не шкодувати її зіркових учасників і вирізати їхні фізіономії з усіх новорічних шоу та голубих огоньків, у яких вони знялися. Відчувши, що пахне смаленим, перевзуватись на льоту одним з перших взявся Філіп Кіркоров. Ну, так би мовити, треба бути усюди і завжди першим. Але в його покаяння, за словами інсайдерів, навіть сам Путін не повірив. А що ж Івлєєва? Організаторка цієї вечірки записала відео, у якому наплела щось про те, що вечірка пов'язана з її роботою в журналі «Playboy», а всі виручені кошти віддасть на благодійність. Це не ролик з звиненнями. Однак, напевно, все ж вибачатись доведеться, адже в вільній Росії вже активно почались перевірки усієї діяльності, пов'язаної з нею. Блогерку накрила податково. Чи знайдуть щось там незаконне? Тут і думати не потрібно. Інкримінують несплату мільйонів рублів податків. А Лоліту взагалі пропонують посадити на 5 років до в'язниці. І лише псевдолібералка Ксенія Собчак начебто нікого не боїться. І у цій вечірці нічого поганого не бачить. Штрафувати людей за те, що вони, простите, куди-то з голої жопи прийшли. Різко і чітко. Але тепер головне, щоб по тому, що згадала Собчак, не дали добрий нагоняй. Адже, як бачимо, любов до царя і путінізм головного мозку не захищає.